Прогноз погоди на понеділок, 23 січня. Схід сонця – 7 година 24 хвилини. Захід – 16 година 43 хвилини. Місяць у стрільці – 25-та місячна доба. За народним календарем, 23 січня вшановиться пам'ять святителя Григорія, єпископа Низького. У народі цього святого називали «літопоказчик», тому що природні явища цього дня вказували на погоду майбутнього літа. Якщо буде іній на деревах, то літо буде мокрим і холодним. Якщо вітер дме з півдня, буде грозове. Якщо наші пращури цього дня спостерігали за інеєм, то вірили, що 15-16 червня буде дощ. У 2004 році по області спостерігалось стихійне явище – сильна хуртовина. Найнижчий показник температури – -25,9 – у Миколаєві був зафіксований у 2006 році, а найвищий – +11,3 – у 1971. А ось якою буде погода 23 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 23 січня 2017 року у Миколаєві та області переважатиме ясна погода, опади малоймовірні, на дорогах слизько. Вітер південно-західний – від 2 до 4 метрів за секунду, атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 774 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 60%. В Миколаєві нічна температура – -7 градусів, а в день – 0 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці – вночі прогнозується від 2 до 8 градусів морозу, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 1 градусу морозу до 2 градусів з позначкою плюс. Це був прогноз погоди.